Росія, третій клас. Тема мого дослідження – умови, необхідні для росту розвитку рослин. Як відомо, для росту розвитку рослин потрібно сонце, тепло, вода, повітря, ґрунт і поживні речовини. Я вирішила дослідити, як впливає на ріст і розвиток рослин відсутність одного із цих компонентів. Спочатку я посадила зерно в холодну землю, суху, і два стаканчики в теплу землю, але один із них поставила в темне місце. Там, де була холодна земля, хоча й перебувала в теплому та світлому місці, але зерно не пустило паростки, воно перегнило. На підвіконні, де була тепла і волога земля, через тиждень після посіву з'явилися перші паростки. В шафі паростки з'явилися через 2 дні. На підвіконні, де перебувала тепла і волога земля, вона мала зелене, видовжене, міцне стебло. А та, що перебувала в шафі, мала тонке й видовжене світло-жовте стебло. Далі це стебло похилилося донизу. Рослина. Потім я вирішила пересадити один із саджанців у пісок. Тут теж стала помітна різниця. Отже, дане дослідження підтверджує, що для повноцінного росту і розвитку рослин потрібно сонце, тепло, повітря, вода і поживні речовини. Йоганн Гете говорив, природа – це єдина книга, що вкладає глибокий зміст на усі свої сторінках. Тож я закликаю всіх берегти нашу матінку природу.